Вернісаж меблів. Пропонуємо широкий вибір меблів власного та вітчизняного виробника. Вашій увазі цілих 3 поверхи вибору. Меблі виготовляють в Лубнах на сучасному німецькому та італійському обладнанні з екологічно чистого матеріалу, який має відповідну сертифікацію. Кухні, стінки, спальні, вітальні, м'які меблі, шафи-купе, столові меблі з натуральної деревини. Також є широкий вибір матраців для здорової та правильної осанки. Маємо послуги доставки та складання меблів. Виходячи з розмірів вашої житлової площі, існує індивідуальне проєктування – виїзд дизайнера та індивідуальний замір та 3D-візуалізація майбутнього замовлення, і все це за приємною ціною. Це доволі зручно робити у випадку з кухонними, офісними меблями, меблями для торгівельного обладнання, шаф-купе, дитячих кімнат та інше. Крім цього, нещодавно за адресою проспект Володимирський, 188, відкрито новий салон меблів площею більше 1000 квадратних метрів. Тут клієнтам пропонується гнучка система знижок до 50%, а також широкий асортимент. Вернісаж меблів. 3 поверхи меблів за адресою вулиця Мистецька, 10, а також салон постійних знижок за адресою проспект Володимирський, 188. Подробиці за телефоном 050 980 98 98.